Так, доброго дня. Що будемо починати? Так, зараз я представлю і будемо розпочинати. Так, всім привіт. Да, всім привіт. Мене звати Аліна. Я координатор навчальних програм школи ProPM. Сьогодні в нас вже остання подія з циклу «Компенсація збитків, завданих війною». Організатор проєкту є Михайло Жужа, партнер школи ProPM. Сьогодні у нас п'ята подія – стягнення шкоди в судовому порядку, механізм компенсації державою. Спікер Віталій Правдюк, адвокат, кандидат юридичних наук, експерт в галузі нерухомості, доцент Київського національного університету. Також хочу зауважити, що всі записи, включаючи сьогоднішній, будуть вам направлені на електронну пошту завтра, весь цикл вебінарів. Також підписуйтесь на канал про Інфобут. Раніше вже складали про нього інформацію. Зараз я вам подублюю в чат, а наразі надаю слово Віталію Правдюку. Дякую. Доброго дня. Радий всіх вітати, оскільки, поки що бачу, чую, мабуть, обмежено. А сьогодні у нас останній захід циклу, який був ініційований ProPM та телеграм-каналом Інфобут. Він трошки відрізняється від того, що ви почули до цього, тому що, скажімо, попередні вебінари, вони більше були технічно, містобудівно, архітектурно якось спрямовані. Сьогодні наш захід, він має більше юридичне підґрунтя, тому, мабуть, дещо в чому я буду торкатися тих питань, які ви вже розглянули. І, скажімо, ми торкнемося цих питань, говорячи все це з юридичної точки зору. Буквально кілька узагальнених таких речей, які важливо, скажімо, зробити певну таку штуку, яка у юристів називається презумпції і зменшення відповідальності. Коли юристи готують певний там юридичний висновок, то вони попереджають, що дивіться, будь ласка, ось ми розглянули певне питання, ми його розглянули з цього боку. З цього боку ми його не розглядали, оскільки нас не просили, нам не дали документів. Да? І цих питань ми не торкалися. Якщо треба розглянути це питання з цього боку, давайте його розглянемо. Да. Які у нас є кілька узагальнено вводних речей? Перше, ми всі звикли спілкуватися з спеціалістами, з архітекторами, з проєктувальниками, з інженерами, з юристами, з адвокатами, виходячи з наявності чи відсутності у них досвіду у певній сфері, якої відповідне питання торкається. Досвід роботи в, скажімо, світі комерціалізованому, світі глобально охопленому, скажімо, світовою економікою, досвіду роботи з війною у такому світі немає ні в кого. Жодних з представників нас з вами чи громадян України. Всі вчаться цьому по мірі того, як ситуація розвивається. Можемо сказати, що в чомусь те, що зараз відбувається, це схоже на ті події, які відбувалися, мабуть, не в роки навіть Великої Вітчизняної війни, де все-таки якось були сформовані суспільства, сформовані відносини, сформовані світи, і ці світи свідомо йшли на якісь там на якесь зіткнення, да? А мабуть ближче до ситуації у 1917-1918 році, коли вся світова система, яка до цього існувала, вона валилася, і на її руїнах пізніше була утворена новий якийсь стан. Щось подібне перебуваємо ми і зараз. Тобто те, про що ми будемо говорити і про що ми говоримо, це спроби або передбачити те, що буде як змінювати, або перевести якимсь чином відповідні напрацювання, які все-таки створені в іншій ситуації, в іншій системі координат, до спроби пристосуватися до того, що відбувається зараз. Це перше. Тому
навряд чи можна сказати, що ви почуєте якусь сформовану, засновану на досвіді пораду, яка там є 100% вірною. Ми будемо говорити мову про певні речі, які є логічно, що будуть відбуватися або не будуть відбуватися. І вам, як власнику бізнеса, вам, як працівнику, який працює на такого власника бізнесу, вам, як власника майна, рішення доведеться приймати самостійно. Тут ми прийдемо до другого, як то кажуть, такого уточнення. Перше. А найменш чого я як юрист, як консультант завжди уникаю, це відповідей на питання, що робити. Специфіка власника об'єкту, майна в тому, що в дорослому суспільстві рішення завжди приймає власник. Що робити, це рішення приймати вам або як власника, або як менеджерам, керівникам відповідних підприємств. Третє, те, що потрібно також приймати до уваги, доводилось раніше, ну вже там близько 20 років досвіду є юридичного супроводу об'єктів будівництва, нерухомості, земельних відносин. Доводилось часто писати, розписувати варіанти розвитку подій. От плюси-мінуси, от якщо ми зробимо так, що ми зробимо не так. Коли я починав працювати як адвокат, як консультант, писав варіанти дій. А потім з часом, з досвідом прийшло розуміння, що варіант, коли ніхто нічого в принципі взагалі не робить, це також свідомий вибір власника бізнесу, власника об'єкту, скажімо так, голови сім'ї, да, називаємо так. Тобто, коли ви нічого не робите, це також свідомо здійснений вами вибір. І він також має і свої плюси, і свої мінуси. І розглядати це, чи краще нічого взагалі не робити, або щось робити, що, можливо, там має неідеальне вирішення, про це варто дбати і думати. Тепер стосовно використання тої інформації, тих доказів, які зібрані в процесі. Зараз я трошки збільшу екран. Ви мені, будь ласка, повідомляєте, якщо щось буде погано чути або буде не дуже добре видно. Добре? Так, сподіваюся, видно. Отже, ми ведемо мову про ситуацію, коли без жодних, як то кажуть, попереджень і передумов виникла ситуація завдання значних таких, що не можуть бути поглинуті економікою України і станом розвитку держави, збитки як економіці держави, так і її складовим. Тобто всі ми, громадяни України, власники бізнесів різноманітних на території України, різноманітні суб'єкти господарювання, всі ми є складовою цієї економіки України. Загальна сума прямих збитків Київської школи економіки на 10 червня оцінювалась приблизно в 103 мільярди доларів. За цей час вона, очевидно, збільшилась, але ну, уточнювати ці речі навряд чи є доцільним, оскільки, я думаю, зрозуміло, що це умовні речі. Ні в кого немає сумнівів, що це десятки і десятки мільярдів доларів. Віталій, перепрошую, презентації не видно. Видно? Зараз. Ні. Ще раз спробую. А зараз є? Ні, немає. Зараз, секундочку.
Так, ми зараз вирішимо технічні питання, які виникли. О. Віталій, включіть мікрофон, а презентацію видно. Тільки, все. Да. Все нормально, да? Так, тільки масштаб приблизно. Да, да. Зараз я йду. Тут ми ці віконці ми максимально зменшимо. Так. Ну, думаю, що плюс-мінус нормально. Чудово. Отже, незалежно від абсолютних цифр, всім зрозуміло, що мова йде про суми багато-багато мільярдні, а не виключено, що мова йде навіть про трильйони в гривнях, так точно. Мова йде про тисячі об'єктів. І мова йде про стан, при якому економіка тієї країни, яка, як кожна держава в світі, гарантує непорушність права власності, відновити її просто не здатна. Тому, може, і не є дивним, що нормативна база, яка присвячена питанням саме відшкодування збитків, відновлення майнових інтересів власників об'єктів, вона є незначною. Здебільшого те, про що ми вивчали і було прийнято у березні, квітні і травні, стосувалося саме процесів фіксації. Логіка в цьому полягає, чому там я для себе це бачу. Тому що ну, приймати зараз документи якісь про те, що щось комусь буде відшкодовано, потрібно розуміти, що економіка України не здатна. Наразі економіка України не здатна забезпечити навіть, ну скажімо, той стан, в якому перебуває зараз. Тобто підтримання життєвого рівня населення і підтримка Збройних сил як головна задача. Решта в будь-якому разі залежить, очевидно, від певних зовнішніх впливань, або це буде допомога наших партнерів-союзників, або це будуть певні відшкодування від винуватців того, що відбулося. І тому прийняття будь-якого закону про те, що хтось щось виплачує, ну це певним чином буде популістський крок, який не буде мати під собою жодного економічного підґрунтя. Обмежено можна вести мову про три нормативних акти. Це порядок визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії. Постанова Кабміну від 20 березня номер 326. В ній важливо, є важливі дефініції, що є, слід розуміти збитками, завданими внаслідок агресії, що є шкодою. І певні, ну, певні визначальні якісь парадигми того щодо процесів його відшкодування, а не сама, скажімо, процедура, не сам нормативний акт, гарантії з боку держави, що все це буде якось компенсовано. Але, очевидно, як мінімум, використати нам, мова йдеться про нам, про тих, хто буде застосовувати юридичні механізми відшкодування, ця постанова необхідна, хоча б тому, що ми можемо і на неї опиратися саме як на понятійний апарат. Друга – це про збір, обробку та облік інформації про пошкоджене та знищене нерухоме майно, постанова 380. Ну, це той документ, який визначає первинний алгоритм дій особи, яка постраждала. Тобто те, що потрібно вчинити відразу після того, як певні події відбулися. Ну, забігаючи вперед, і я вже ознайомився з певними запитаннями, які надійшли до початку нашого сьогоднішнього заходу, ти побачив там запитання, що треба робити, от коли у мене знищено майно, що треба робити. Тобто узагальнені рекомендації. Перше. Коли, ну, в переважній більшості випадків будь-яка прильот,
супроводжується, як правило, тим, що відбувається якийсь осередок пожежі. Навіть якщо відбулася ситуація, з яким цього не відбулося, в будь-якому разі ми маємо мову про надзвичайну ситуацію і про необхідність виклику представників ДСНС. Тому в першу чергу треба фіксація за участю, ну, по-перше, виклик, здійснити виклик саме цих представників ДСНС, які складають перший документ, акт, такий, як то кажуть, по свіжих слідах, в якому здебільшого в рукописному форматі описується, що саме в який час відбулося, і така узагальнена інформація стосовно завдана шкоди. Зруйнована описова раз, два, три, поранені раз, два, три, там ще якісь речі, тобто більш узагальнені, не точно не описані в майновому розмірі, в гривнях і в відсотках, да, то скільки це, мабуть, буде неможливим, але це підтвердження факту, офіційне підтвердження, що відбулося. Друге, ці ж представники ДСНС через якийсь час, ясна річ, що лише тоді, коли їх про це просити і нагадувати, складають такий документ, називається як акт про причини пожежі. Є спеціальна процедура, яка передбачає те, що, в принципі, зобов'язані пожежники, коли виїжджають на будь-яку пожежу, відразу збирати доказову базу для потенційного, скажімо, притягнення до відповідальності винних осіб. Тобто залучати в разі необхідності органи національної поліції тощо, тощо, тощо. І от як вже доказовий документ з цього приводу складається акт про причини пожежі. І раджу, якщо там перший документ, оцей рукописний, він більш-менш узагальнено всі його роблять, то другий, якщо під лежачий камінь вода не тече, якщо ви не проявите ініціативу в цій частині, він може бути не складений. Третє, на що потрібно звернути увагу, це про інформація, подача інформаційного повідомлення через Дію або через портал, веб-портал інформаційних послуг стосовно пошкодженого і знищеного майна. Ну і найближчим часом, ви вже, мабуть, читали і на порталі Інфобут інформацію, і, можливо, в ЗМІ, про те, що відповідно до постанови номер 505 Кабміну, яка прийнята 29 квітня, вирішено створити державний реєстр майна, пошкоджено та знищено внаслідок бойових дій. Він, його обіцяють начебто в кінці червня, на початку липня запустити. В тексті 505 постанови вказано про те, що його включення має відбутися протягом 2 місяців. Тобто постанова 505, по-моєму, в перших числах травня, а вона була чинності, тобто, в принципі, до перших чисел липня реєстр має бути запущений. А це набагато більш серйозна вже штука, це вже не просто інформаційне повідомлення в Дії, це вже офіційно визнана, по суті, державою інформація про наявність шкоди. І очевидно, що ці речі входити в загальний алгоритм дій того, що треба зробити, точно мають входити. Ми говоримо речі про те, що ви ще не вирішили, що робити. Да? Але є певні речі, які треба зробити по свіжих слідах, незалежно від того, яке ви рішення прийняли. Чи будете відбудовувати, чи не будете відбудовувати? Чи будете звертатись до позову, чи не будете звертатись позовом? Чи будете ви використовувати засоби кримінального переслідування, чи не будете використовувати? Зафіксувати щось, що ви не зможете зафіксувати потім, треба відразу. Тобто ці речі, які я б радив зробити першочергово. Щодо решти, що робити далі? Ну, я думаю, що це речі не такі швидкі, вони вимагають
інколи і більше часу витратити, це і про те, що говорили колеги, це і обстеження, і необхідність здійснення судової експертизи стосовно збитків, шкоди. Мабуть, для того, щоб переходити до цих наступних етапів, вам потрібно цілісне прийняття рішення, в якому напрямку ви будете рухатись. Ви будете рухатись, що от ви зафіксували, але ви нічого не вирішили не робити поки що. Вичікувати – це також рішення, і воно має також право на життя. Ви вирішили, скажімо, частково відновити це майно, що було зруйноване, тобто ви йдете по шляху здійснення обстеження, оформлення документів там стосовно капітального ремонту, часткове якесь відновлення хоча б частини об'єктів, які можна використовувати для того, щоб якусь користь від цього отримати. Таке рішення. Або йдете ви вже по колному кроку, тобто ви використовуєте всі засоби для можливості майбутньої отримання компенсації, і для цього ви здійснюєте максимально повну фіксацію, збираєте максимально повну доказову базу. Стосовно того, звідки ви це можете подати оперативні повідомлення, можна сказати, що окрім Дія існує наразі два ресурси: Russian War Crimes і Росія заплатить, через які також передбачена можливість подачі швидких інформаційних повідомлень. Вони забезпечують таким чином швидку фіксацію інформації про пошкодження чи знищення майна. Майже відразу, в перший же місяць після того, як відбулося те, що відбулося в нашій державі, була почата активна робота над законопроектом, присвяченим компенсації за пошкодження та знищення окремих категорій нерухомого майна. Це законопроект 7198. Він пішов дуже швидко. Вже в березні був швидко розроблений, поданий, зареєстрований в Верховній Раді, швидко пройшов перше читання 1 квітня, і після цього розгляд його зупинився. Чому він не пішов далі? Причин декілька. Ну, по-перше, у мене навіть людини, яка з розумінням відноситься до ситуації в країні, до того, що треба діяти швидко і оперативно, і треба швидше щось робити, да? Тим не менше, є певні обмеження навіть у цього швидко щось робити, тому що є деякі речі, які не просто не повні, а й навіть можуть бути шкідливими. Я вважаю, що законопроект 7198 шкідливим більше, ніж корисним. Тому що, на мою думку, настільки нечіткість в ньому велика і незрозумілість того, що і як відбувається, що це може завдати шкоди тим, хто буде використовувати цей законопроект, якщо він стане законом. Ну і ключове, в ньому величезні корупційні чинники, оскільки ключові рішення стосовно компенсації на мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів гривень в ньому мають прийняти мало зрозумілі комісії, які мають створюватися виконавчими органами органів місцевого самоврядування, тобто навіть не органами місцевого самоврядування, як колегіальним органом. При відсутності чіткої вказівки, що слід вважати виконавчим органом. Ну, наприклад, я можу сказати, що от департамент благоустрою сільської ради – це також є виконавчим органом. А оскільки чітко не вказано там про керівник виконавчого органу, орган місцевого самоврядування, да, там міський голова чи ще якісь таких вказівок в законопроекті немає, то виходить, що будь-який керівник будь-якого там департаменту в органі місцевого самоврядування може створити комісію, яка буде створювати, немає жодних вимог стосовно того, хто може входити до складу членів цієї комісії, тобто, в принципі, ніхто не забороняє, наприклад, голові
умовно там якоїсь сільської ради в Київській області, призначити до неї 4 своїх родича, які взагалі проживають на території Одеської області. Тобто це, в принципі, цей законопроект якось оминає всі ці речі. І може внаслідок нього бути створена дуже велика проблема. Ну і крім того, претендувати по ньому на компенсацію можуть лише громадяни ОСББ або управителі. При тому, що, наприклад, управителі багатоквартирних житлових будинків, ну, вже точно з усього, навіть із тексту закону про об'єднання співвласників і самої конструкції управління багатоквартирними будинками, управління збудованим багатоквартирним будинком та відновлення цього багатоквартирного житлового будинку – це трошки різні речі. І точно ці повноваження управителі, як до складу яких і керування, яким не здійснюють співвласники, на відміну від ОСББ, ну, це є речі дуже-дуже небезпечні. Я думаю, що саме і не пішов на друге читання законопроект, тому що він надто ще сирий, і в принципі, ну, мені здається, що, ну, так нормально його прийняти, треба на другому читанні просто його, ну, з нуля переробити і трошки зовсім іншу концепцію закласти. Тобто маємо те, що маємо. Маємо те, що чинного і розробленого закону чи нормативно-правового акту на рівні держави щодо того, як саме має здійснюватися компенсація внаслідок руйнувань від російської агресії, не прийнято. Тому розглядаємо такі базові варіанти компенсації. Компенсація від держави, в тому числі закордонна допомога, яка, як ми розуміємо, скорше за все й буде надходити державі, да, чи у вигляді грантів, чи у вигляді кредитів, чи іншої, чи субсидій, чи якогось іншого способу, але в будь-якому разі навряд чи буде йти напряму із кармана, там, наприклад, платника податків в Німеччині в карман платника податків в Україні. Тобто це речі не виключені, але поки що говорити про якісь реально існуючі механізми не доводиться. Друге, це досвід міжнародний, який може бути створений, це спеціальний міжнародний орган для виплати репарацій. Що є репарація? Це виплата від держави-агресора, яка визнана агресором, на користь громадян через державу, яка постраждала внаслідок цієї агресії. Останній використаний механізм – це є компенсаційна комісія ООН у зв'язку з агресією Іраку в Кувейт. Третє – це засоби компенсації внаслідок кримінального провадження, яке може бути як українським місцевим, так і міжнародним. І четверте – це використання судового провадження як позови в українських судах, так і в міжнародних судах в тому числі. Чому ми не будемо багато вести мову про інвестиційний арбітраж? От в одному із запитань до сьогоднішньої події я вже там прочитав запитання стосовно того, що от, як варіанти ЄСПЛ і інвестиційний арбітраж. Ну, тому що, чому не інвестиційний арбітраж? Є, да, структура така, називається комісія ООН з міжнародної торгівлі UNCTAD. Є усталена процедура вирішення спорів, але це спори з приводу інвестицій. І ці спори відбуваються між особою, яка вклала кошти у розвиток свого майна, тобто здійснила інвестицію, і між країною, яка приймає ці інвестиції, незалежно від того, чи є ці інвестиції міжнародними, чи є ці інвестиції місцевими. Очевидно, що процедура інвестиційного арбітражу, вона може бути використана лише в цьому випадку, якщо незаконні дії вчиняються саме тією державою, в яку ці інвестиції були внесені. Ну і крім того, використання інвестиційного арбітражу передбачає наявність певної інвестиційної угоди, в якій, ну, відповідний клоз, відповідна оговорка має також
відповідне застереження має існувати. Чому не ЄСПЛ? Ну, тому що процедура доступу до ЄСПЛ передбачає повне вичерпання засобів національного захисту. Умовою безумовної подачі скарги до ЄСПЛ є проходження всіх існуючих способів судового відшкодування. Оскільки ми не передбачаємо, по-перше, це довго очікувати, поки ці всі способи судові будуть завершені раз. Це по-перше. Ну і по-друге, мова не йде про те, що, скажімо, вичерпання судових способів призведе до негативного результату. Більше того, не виключено, що якраз при розгляді позовів українськими судами досить вірогідним може бути позитивне рішення. І тому звернення до ЄСПЛ за наслідками позитивного рішення в Україні буде, очевидно, абсурдом. Я зустрів навіть серед фахових юристів, які мають досвід роботи з міжнародним правом, таке висловлювання, що оця квітнева постанова Верховного суду, про яку ми сьогодні згадаємо з вами, яка відкрила, по суті, шлях до позовів проти держави Російської Федерації в українських судах, на думку от деяких правників, це є навіть шкідливим, оскільки це, по суті, обмежує можливість звернення з позовом до ЄСПЛ. Тобто, логіка яка? Якби, наприклад, громадянин, наприклад, Петренко, в якого пошкоджена його автозаправка, знищена внаслідок прильоту ракети російської, він звертається з позовом до українського суду, отримує відмову, оскільки з посиланням на імунітет держави Російська Федерація, він оскаржує, і оскільки він отримує негативне рішення, обґрунтоване імунітетом, то він не позбавлений можливості звернутися до ЄСПЛ в частині вичерпання засобів національного захисту. Я думаю, що такої безумовної шкоди в цій частині не буде, оскільки все рівно, скажімо, у нас буде можливість, ми всі розуміємо, що отримавши позитивне рішення в українському суді проти держави Російська Федерація, ми навряд чи будемо це рішення виконувати на території України. Оскільки оці там якісь арештоване майно чи російських железних дорог, чи там російських банків, чи держави Російської Федерації на території України, які були заморожені і арештовані внаслідок дій українського уряду, ну точно це капля в морі, і точно звернути стягнення це буде неможливо. Більше того, вже є спеціальний закон, за яким передбачається вилучення цього майна на користь держави Україна. Тобто вже забрати його буде неможливим. Тому ми розуміємо, що скорше за все виконувати рішення українського суду, ну, наприклад, будемо вести мову про позитивне рішення, ми будемо на території іншої країни, ніж Україна. І в процесі, і відповідно рішення стосовно виконувати чи не виконувати це рішення буде там європейський чи американський, чи якийсь там інший канадський суд, який буде приймати рішення про те, чи можна виконувати це іноземне рішення іноземного суду, чи не можна. І тому ми можемо вести мову про те, що ми можемо використовувати ЄСПЛ, саме враховуючи неможливість виконання українського рішення внаслідок вичерпання оцих національних засобів в іншій державі. Тобто, що там, умовно кажучи, наприклад, в Німеччині ми зверталися за виконанням, отримали негативне рішення німецького суду. І тому, в принципі, ми і звертаємося з відповідним позовом до ЄСПЛ. Більше того, якщо не помиляюсь, є такий собі додатковий протокол
який стосується Європейської конвенції з прав людини, який передбачає можливість для ЄСПЛ розглядати спори, які що можуть виникати з приводу імунітету держав, можливості розгляду спорів з посиланням на наявний цей імунітет. Тому я думаю, що, скажімо, пряме використання ЄСПЛ в стандартному режимі, як воно використовувалося там, як у спорі проти своєї власної держави, воно, мабуть, є неможливим, але я думаю, що та нестандартна ситуація, яка в нас існує, призведе до пошуку нестандартних способів використання Європейського суду з прав людини. І я думаю, що я сподіваюся, що Європейський суд з прав людини зможе знайти об'єктивне і справедливе рішення, яке, можливо, буде не зовсім, скажімо, таким, що вкладається в існуючу конструкцію, але яке буде забезпечувати справедливість, законність, вищому розумінні, верховенство права, те, в принципі, чим цей суд славиться і те, для чого він був створений. Два слова про комісії з компенсації в ООН, про досвід її діяльності на прикладі з Іраку і Кувейту. Ця комісія працювала з 91-го по, в принципі, по поточний час. Вона ключовим для неї є і проблемою ключовою при застосуванні цього досвіду є відсутність наразі єдності в Раді безпеки ООН. Вона була створена саме Радою безпеки ООН в 1991 році. З іншого боку, вона була створена як особливий орган, і ООН як вищий орган Генасамблеї по відношенню до Ради безпеки, скажімо, точно має повноваження створювати такі аналогічні комісії, як і Рада безпеки, яка створила відповідну комісію в 1991 році. Тобто ніде не записано, що відповідні спеціальні органи має створювати Рада безпеки ООН, а не Генеральна асамблея ООН. Тобто створити її ООН здатна. Інша штука – це можливість, скажімо, економічного наповнювання для тих репарацій. Ключова, скажімо, причина ефективності і успішності діяльності комісії, а вона дійсно була дуже ефективна, виходячи масштаб той, який було запущено, те, що за 30 років фактично вона повністю виконала, от буквально перед початком агресії Російської Федерації в лютому 2022 року було виплачено останні транші. Всього за час діяльності комісія розглянула більше 2,5 мільйонів претензій на суму більше в 3,5 мільярди доларів і задоволено 1,5 мільйони претензій на суму близько 52 мільйони доларів. Як бачимо, щодо кількості претензій відсоток задоволення досить високий, а от щодо сум, то дуже багато порізано сум тих збитків, які просили до відшкодування. Тим не менш, вона ключове, що вона зробила, вона дійсно розглянула все, що було до неї подано за ці останні 30 років. Причиною такої ефективності, безумовно, була спецоперація «Буря в пустині», «Буря в пустелі», що проведена була американцями в Іракці, отримання доступу до території Іраку і отримання доступу до іракської нафти. Саме на мету репарацій за рішенням ООН протягом часу діяльності комісії від 30, спочатку було цей спецподаток на виплати репарацій, визначено як 30% коштів за відпродажу нафти в Іраку. Пізніше цю квоту зменшували, і от останній розмір цього відсотку, цього коштів на спецрахунку ООН складало 0,5% від тих коштів, які надходять від експорту іракської нафти. До речі, громадяни України також отримували виплати
які мали відношення до Кувейту і там певне майно в Кувейті, також могли отримувати ці виплати. Навіть спеціальною постановою Кабміну в 98-му році був прописаний механізм цього. Я думаю, що рано, так скажімо, узагальнено, я думаю, що механізм репарацій в тій чи іншій формі, він був, існував і був дієвим протягом століть існування більш-менш ефективної, скажімо, поствійськової економіки. Теми репараціями закінчились, якщо ви цікавитесь історією, майже всі війни, які відбувалися у 19-му, на початку 20-го століття. Створювались відповідні механізми, ці механізми закладались у відповідні міждержавні угоди, а будь-яка війна рано чи пізно закінчується підписанням якоїсь угоди. Тому я думаю, що в тій чи іншій формі, або на підставі примусового створення спецоргану ООН чи іншої надурядової організації, або у вигляді спеціального механізму за наслідками мирової угоди після завершення війни, щось подібне до виплати репарацій і створення такого механізму, я думаю, що буде створено в тій чи іншій формі. І очевидно, що вам потрібно мати докази для того, щоб до того органу, який буде створено, щоб мати їх в наявності. Кримінальне провадження. В чому плюс? Швидкість, оперативність. Не така, скажімо, сувора процедурна, документальна зарегульованість. Ну, в всякому разі, кримінально-процесуальний кодекс в частині збирання доказів, він більш гнучкий стосовно оформлення цих доказів та їх документування. Якщо в цивільному господарському процесі збиранням доказів займається майже виключно відповідний позивач, і ніхто йому не допомагає, то, в принципі, в кримінальному провадженні сама є наявність сторони звинувачення, це є певне, скажімо, створення державою певного професійного захисника інтересів обездолених, да, ті, які постраждали від певної злочину, да, точно ми ведемо мову про те, що тут відбувся певний злочин, і завданням саме слідства є допомога в активній діяльності по збиранню доказів, да, в цьому перевага цього. Звертаю вашу увагу, що засоби кримінального переслідування можуть застосовуватися як українські, так і міжнародні. В Україні можна або створити нове кримінальне провадження, або зайти потерпілою стороною у відкрите вже провадження. Здебільшого справи відкриваються по статті 438 КК «Порушення законів та звичаїв війни», але є і пов'язані статті про знищення майна і аналогічне, по яким можна, в принципі, шукати практику, спілкуватися з колегами, які повідомлять. В принципі, ну, якщо ви знаєте про існування якогось кримінального провадження, де дійсно активно більш-менш працюють прокурори і слідча група, то, в принципі, можливо, варто зайти в це провадження потерпілою стороною і використати весь там зібраний фактаж, який, можливо, буде фактажем, який буде працювати на вашу користь. Або ви можете подати окрему заяву про злочин, отримати своє окреме кримінальне провадження. Ну, мінус в тому, що, можливо, воно буде, як то кажуть, ви там будете ключовим гравцем в цьому провадженні, але, можливо, оперативність реагування від слідчих органів буде не така, ніж є в якомусь великому резонансному провадженні. Крім того, вже є порушене кримінальне провадження в міжнародному кримінальному суді. Ви можете подавати докази напряму через портал Міжнародного кримінального суду, у вас посилання є в презентації. І Міжнародний кримінальний суд, як і будь-який національний кримінальний суд, в своєму рішенні може зобов'язати сторону, яка визнана винною вчиненню злочиною, виплатити відшкодування і, зрозуміло, так, як мінімум в цьому провадженні має існувати тоді інформація про вас,
як про потерпілу сторону. Вже існує певна практика, коли Міжнародний кримінальний суд ухвалював спеціальне рішення про відшкодування шкоди, завдану майну потерпілих, через спеціальний трастовий фонд, який створюється за рішенням того самого Міжнародного кримінального суду, як, наприклад, це було в справі Prosecutor vs. Jermaine Katanga. Ну і загальні позови, тобто загальні, не обов'язково це позови районні, як в Україні, загальну, тут мову ведемо, як, скажімо, не кримінальні, скажімо, провадження. Для України, ну тут доцільно вести мову про суди загальної юрисдикції і господарські суди. Якщо позов подає громадянин, мова йде про відповідний районний суд за місцем розташування майна. Нагадую всім, що і стаття 30 Господарського процесуального кодексу, і стаття 30 Цивільного процесуального кодексу містять аналогічні норми, що спори, що вони виникають з приводу нерухомого майна, розглядаються за місцем знаходження майна або основної його частини. Тобто, незалежно від того, чи ми звертаємося до цивільного чи господарського суду, ми будемо робити це звернення за місцем розташуванням того об'єкту, який було знищено або зруйновано. Ви можете звертатися як і безпосередньо до українського суду, так і до міжнародного суду, але очевидно, що те, що ми говорили про проблеми використання існуючих розглядів скарг до ЄСПЛ, до інвестиційного арбітражу і в Міжнародному суді ООН з огляду на існуючу практику розгляду спорів з імунітету, то, мабуть, суто теоретично ми можемо вести мову про можливість звернення відразу до іноземного суду, тому що вірогідність прийняття негативного рішення буде надто великою. Якими переваги є при розгляді до України, при подачі позову до українського суду? Перше, це існує вже певна позитивна практика розгляду відповідних позовів. Друге, це порівняно невеликі витрати, тому що і витрати на судове провадження, і витрати на супроводження справ адвокатами, очевидно, в Україні будуть на порядок дешевшими, ніж і транспортні витрати, і так далі, тому подібне. Ну, і перевагою, і недоліком одночасно є майже нульова вірогідність участі в цьому процесі відповідача як держави Російської Федерації. Відповідно до чинного в Україні законодавства передбачена можливість, передбачені обмеження розгляду позовів проти іноземної держави. Відповідно до положень закону про міжнародне приватне право, передбачені обмеження подачі позовів проти іноземних держав. Ну, діє концепція такого проти рівного собі позов не подає. Тобто держави негласно домовилися, що ми розглядаємо позови виключно на своїй території. А ми, як держави, якщо вже у нас якісь речі там не виходять, то ми виходимо на якийсь міждержавний уряд, але ми повинні не дозволяти нашим громадянам подавати позови проти інших держав в більшості випадків. Питання застосування імунітету держав при таких ситуаціях, ну, мабуть, зараз піддане найбільш серйозному випробуванню за, ну, більше ніж, мабуть, 100 років існування відповідного інституту. І я думаю, що будуть зміни в цій частині. Існує дві конвенції, які присвячені специфіки спорам про імунітет.
Одна з них – це Європейська конвенція 72-го року, яку, скажімо, ратифікували 9 західноєвропейських країн, ані Радянський Союз на той час, ані з його правонаступників України, Російська Федерація, його не ратифікували. Друга була спроба прийняти конвенцію, вона була прийнята, але не вступила в силу, оскільки це конвенція 2004 року, оскільки за правилами, щоб вона стала саме міжнародним документом, її мало ратифікувати більше ніж 30 держав, і, по-моєму, до 30 держав справа не дійшла. Але за своїми положеннями обидві ці конвенції не можуть з користю для українських громадян і власників бізнесу можуть бути застосовані в цій ситуації. Тому можемо вести мову про те, що нам доведеться право і способи досягти цього верховенства права вишукувати самостійно. Яким чином ми будемо цього вишукувати? У нас буде кілька речей, на які потрібно звернути увагу. По-перше, ми маємо добре довести в суді основні складові стандартного деліктного процесу, про те, як працювати з деліктними справами, я думаю, українські адвокати в цілому розуміють. Єдине, що додатково треба звертати увагу, що потрібно відноситись до цього трошки ширше, ніж просто положеннями там Цивільного кодексу Російської Федерації, тобто більше застосовувати, якщо ми ведемо мову про матеріальну правову складову позову, то він має виходити по своєму обґрунтуванні за межами стандартного обґрунтування, як ми всі робили, коли у нас були делікні позови, що там хтось, наприклад, робив ремонт, забивали палі забудовник, пішла тріщина по сусідньому будинку і треба в нього шкоду. Ми витягували відповідні положення з Цивільного кодексу раз, ми знаходили практику постанову пленуму Верховного суду стосовно принципі про відшкодування збору шкоди 2. Ми доводили винність, тобто порушення законодавства під час процесу, під час виконання дій, які вчиняв відповідач 3. Доводили причиновий зв'язок, мабуть, проводили якісь додаткові експертизи і отримували позитивне рішення суду. От тепер в частині цієї нормативно-правової складової доведеться виходити ширше, тому що ми повинні розуміти, що те рішення, яке буде винесено українським судом, його будуть читати за межами України. І просто посилання на Цивільний кодекс буде недостатньо. Я думаю, що якщо брати там позов як певний там документ на кількох сторінках в Word-і, то я думаю, і в ньому обґрунтування позиції позивача є. Да? Так от в цій частині обґрунтування позиції позивача, я думаю, що не менше половини має складати посилання саме на міжнародні акти, на положення конвенцій, можливо, посилання на практику європейських і міжнародних судів, для того, щоб підсилити вагу того документу, на базі якого, а позов – це базис для рішення, яке буде приймати суд, щоб він виглядав більш переконливо для тих, хто буде це рішення виконувати. Ви повинні розуміти, що етап виконання рішення суду – це, по суті, аналогічно, тобто, рішення українського суду, навіть якщо воно позитивним буде для позивача, це буде аналогом позову, який ви подасте до іноземного суду. Тобто, коли ви звернетесь до іноземного суду за виконанням рішення, от саме рішення українського суду буде як позов. Тобто, воно має бути ґрунтовним, красивим, з зрозумілою аргументацією, з великим, з чисельними посиланнями на доказову базу, добре розписаним. Тобто, якщо вас не влаштовує, як вам суд український це винесе, я вважаю, що краще подати апеляцію, виходячи з мотивів обґрунтувань, а це дозволяє процесуальне законодавство, аніж використовувати неякісне рішення суду і нести ризики, і так значні ризики того, що буде відмова у виконанні такого рішення. Щодо судової практики, до 2000
Війна гібридна з Росією триває вже не один рік. Вона почалась в 2014 році. Тому відповідна судова практика за такими ж незаконними діями Російської Федерації, які вчинені на території Донбасу і в Криму у 2014 році, вже виникла відповідна судова практика і вже з'являлися позитивні рішення судів, які приймали до розгляду і виносили навіть рішення на користь позивачів за позовами саме проти Російської Федерації. Зокрема, можна згадати рішення Київського районного суду міста Одеси, від 13 грудня 2021 року, в якому вказано, що Російська Федерація, порушивши статут ООН, Загальну декларацію прав людини, Будапештський меморандум, так далі, вийшла за межі своїх суверенних прав, гарантованих статтею 2 статуту ООН, а тому це свідчить про відсутність у неї судового імунітету. Подібно, формулювання використано Центральним міським районним судом Кривого Рогу у травні 2021 року і присуджено на користь громадянина відшкодування майнової шкоди у розмірі 13 мільйонів гривень і моральної шкоди у розмірі 1 300 тисяч гривень. Аналогічні за сутність своїм змістом рішення приймалися із Савранським районним судом і іншій справі, тим самим Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу. От щодо Центрального міського районного рішення Центрального міського районного суду Кривого Рогу у справі від 216-55-08, цікавим є те, що він використав посилання на упущену вигляду у зв'язку неотриманої оренди того майна, яке було знищено, і здійснив обрахунок її, використавши курс до євро. Цікаву позицію у 2020 році стосовно того, що в принципі Російська Федерація не може вважатись іноземним елементом в розумінні закону про міжнародне приватне право, були застосовані Приморським районним судом. Суд вважає, що оскільки права позивача були порушені на території України, а держава Російська Федерація є особливим суб'єктом правовідносин, і він відмінний від, це не фізична і не юридична особа, тому поняття іноземного елементу тут застосовано бути не можуть. І крім того, суд послався на низку законодавчих актів України, які вже існували, які прямо передбачають відповідальність за порушення Конституції і законами України, прав і свободи людини на тимчасово окупованій території. Частину з цієї цих обґрунтувань в рішенні Приморського районного суду була використана в останніх позиціях Верховного суду у 2022 році. В цілому я можу сказати, тим не менш, що в переважній більшості позовів вищі інстанції відмовляли задоволені позову. Існувала усталена правова позиція касаційного цивільного суду, викладена 27 жовтня 2021 року, в якому прямо сказано про те, що раз немає згоди дипломатичного представництва Російської Федерації, то українські суди відповідні позови розглядати не можуть. Але в квітні 2022 року ця позиція змінилась. 14 квітня 2022 року прийнята була постанова, яка дозволила українським судам розглядати позови проти Російської Федерації. Аналогічне рішення було прийнято в постанові від 18 травня 2022 року. Я можу сказати, що мені постанова від травня 2022 року більш подобається, вона більш мотивована. І на мою честь, якщо там ви будете вибирати обґрунтування, то там більш, так скажімо, узагальнено, а не просто там аргументація якісніша, як мені здається. Тобто, в принципі, ви можете брати тексти цих рішень. До речі, всіх вас вітаю з тим, що сьогодні всі адвокати України святкують відновлення дії
реєстру судових рішень та відновлення вкладки «Стан розгляду справ» на порталі судової влади. Ми нарешті зможемо дізнаватися про все, заходячи туди, куди звикли заходити, а не катаючись по всім районним судам і питаючи в канцеляріях, що і як, або дозванюючись там до апеляційних судів з телефона. Тобто, в принципі, відновлюється звичне життя українських адвокатів. І, вертаючись до теми нашого сьогоднішнього вебінару, розширюється можливість отримання інформації стосовно обґрунтування, які можна використати в спорі, тобто пошук свіжих позицій касаційного цивільного суду, чи касаційно-господарського суду, чи Великої палати. Шукайте, я думаю, аргументації будуть збільшуватись. Я думаю, що тренд, в принципі, позначений на те, що українські суди такі позови приймати до розгляду будуть. Стосовно найбільш складного, ну, на яке майно можна звертати стягнення, точно можна буде звертати стягнення на майно, що безпосередньо належить державній власності Російської Федерації. З великою долею вірогідності, з меншою вірогідністю, це державні банки російські, а це дуже-дуже великі кошти. Російські банки. За підрахунками попередніми, якщо ведемо мову про Сбербанк російський, то загальна кількість його активів, що були арештовані, вона перевищує 300 мільярдів доларів. Як ми бачимо от з цієї таблички, найбільша кількість арештованих активів, вони рожевим виділені, те, що доступне до стягнення. Да? Розуміємо, що золотовалютні запаси на території Російської Федерації або вкладення в китайських банках навряд чи можна вважати такими, що є доступними, але з тих, що більш-менш в країнах сталої демократії, то найбільша кількість, більше 70 мільярдів активи на більше ніж 70 мільярдів доларів перебувають у Франції, 58 мільярдів Японія, 56 мільярдів Німеччина і далі, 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 далі. Крім того, і це ми ведемо мову лише про Сбербанк. Да? Тобто є багато чисельні інші активи, в тому числі активи підсанкційних осіб, спосіб доступу до яких, я думаю, з часом буде знайдено. Ми перебуваємо в ситуації, коли не працюють стандартні способи, але це не ситуація настільки незвична, що ми не можемо казати, що раз завжди оцей імунітет не дозволяв подавати відповідні позови, то значить так само, як вели себе 30 років до того і будуть вести себе зарубіжні суди. Я впевнений, що вони будуть призвичаюватися до такого кричущого порушення прав людини, яке відбулося, і практика ця буде змінюватися. І треба, щоб на той момент, коли це почне змінюватися у них на стадії виконання, щоб ви були готові із збором доказів і з відпрацюванням можливої української юрисдикції. Тому що ну, ви повинні розуміти, що хто перший встав, того і тапки, да? Що просто кількість арештованого майна вона не є значною. І коли з'являться моменти доступу до цього frozen assets, можливо, ті, хто вже будуть мати відпрацьовану певну процедуру і доказову, і судову, вони зможуть отримати доступ до цих активів. Ті, що пізніше включаться до цього процесу, можуть не отримати нічого. При цьому не виключена ситуація, за яким, скажімо, розмороження, можливість доступу і стягнення на ті активи, що заморожені внаслідок санкцій, і воно не виникне. Так, рішення, вибір тут непростий, але є певні, скажімо, передумови для того, щоб вважати, що це стане можливим, можливо, не сьогодні, але завтра. Так. Ще про що
так ми трошки вже, можливо, я зловживаю вашу увагу, тому кілька слів буквально. Звертаю вашу увагу, що якщо вести мову про отримання задоволення від російських активів, то ви будете мати українську державу не вашим помічником, а конкурентом у тому, щоб отримати задоволення від російських активів. Оскільки, згідно з законом про вилучення об'єктів права власності Російської Федерації та її президентів, вже запущена процедура, згідно якої активи Російської Федерації отримуються Україною і передаються спеціалізованим державним підприємствам на праві оперативного управління, право господарського відання. Ви в новинах, мабуть, вже читали, що кілька таких передач на користь АРМА вже відбулося в квітні-травні 2022 року. Стосовно обґрунтувань, які можуть бути використані при зверненні, при виконанні рішень українських судів для кордону. Тут є кілька рівнів, залежно від рівня існування міждержавних угод. Найкраще врегульована можливість виконання рішень українських судів у єдиній прямій конвенції, яка стосується виконання рішень судів за кордоном. Це Мінська конвенція про правову допомогу і правові відносини у цивільних, сімейних і кримінальних справах. Зрозуміло, що ця конвенція є пострадянською. Вона підписана, ратифікована країнами пострадянського простору, і тому очевидно, що в більшості цих країн її використання є неможливим. Але є декілька країн, в яких теоретично ми можемо її використовувати. Це, в принципі, відомі вам країни, які не перебувають під повним контролем Російської Федерації. Це Азербайджан, менше Грузія, Молдова і Казахстан. Ну, про Казахстан ви, мабуть, лише буквально 2-3 дні назад чули про скандал в зв'язку з позицією їх президента Такаєва, який, в принципі, чітко підтвердив побічно неможливість, скажімо, створення квазідержавних утворень ЛНР-ДНР, про чітку його позицію про невизнання цих позицій і про те, що вони будуть дотримуватися санкцій, які створені міжнародною спільною. Другий рівень, скажімо, посилань, які можуть використані при подачі позову, це країни, з якими існують узагальнені двосторонні договори про правову допомогу. Тобто, не такі, де механізм не такий чіткий, як у Мінській конвенції, але перша певна взаємність існує якась міждержавна угода. Це, перш за все, Польща, Кіпр, Туреччина, Болгарія, Естонія, Чехія, Латвія, Угорщина. Це, в принципі, ті країни, в яких ми можемо казати про більш-менш очікувану високу лояльність при розгляді звернень для виконання рішення українського суду. І третій рівень – це звернення до будь-якого іншого суду без посилань на якусь конкретну конвенцію чи міждержавний договір, але використання принципу взаємності. Да, про те, що загальні принципи верховенства права і відсутнє в міжнародному праві обмеження територіальності використання суду і принципи європейські і міжнародні про те, що судове рішення має бути виконане незалежно від того, на якій території воно прийнято, використання відповідної мотивації з рішення СПЛ у справі Горнспі проти Греції дозволяють і знайти обґрунтування і для звернень в судів у країнах, з якими Україна не має двосторонніх договорів про правову допомогу. Що треба звернути увагу? Я вже сказав вам, що рішення українського суду, якщо ви будете до нього звертатися, це буде лише першим етапом, да, тому дуже багато залежить від того, що в ньому міститься. На що треба звертати увагу, розглядаючи справу в українському суді? З нього має випливати, що вона є остаточним і може тому бути виконаним в країні виконання.
ну, точно вже ви маєте забезпечити те, щоб були чіткі вказівки про те, що це рішення набуло чинності і вже всі строки на його оскарження минули. А для того, щоб строки на оскарження минули, ви повинні позаботитися про повідомлення сторін про стан розгляду справи. Ви можете зіткнутися з тим, що суд не буде цим, як то кажуть, паритися, особливо це загальні суди, які самі повідомляють. І, можливо, вам треба буде брати на себе додаткові функції зібрання доказів про належне повідомлення відповідача про і як про правову позицію надсилання йому документів, так і про дати, коли відповідні, скажімо, засідання мають відбутися. На те, чи була забезпечена можливість бути вислуханим і дати свої пояснення, це дуже важливо, коли ви будете розглядати відповідно ситуацію вже при виконанні рішення в країні виконання. Звертаю вашу увагу, що рішення не має суперечити публічному порядку країни виконання, тому я думаю, що для успішності виконання рішення, я думаю, що, ну, мабуть, з великою долею вірогідності доведеться використовувати залучення місцевих правників фахових, для того, щоб ми розуміли про те, що які специфічні умови існують, які специфічні публічні обмеження щодо того, які рішення не можуть бути виконані, які рішення слід вважати дискримінаційними, щоб ми розуміли про певні небезпекові моменти, які, наприклад, там в країнах континентального права, загального права, в різних країнах є специфічними. Ну от, в принципі, кілька, скажімо, от порівняння, от при зверненні за виконанням до польського суду, тобто суду в країні, з якою Україна має двосторонній договір, і до французького суду, на які речі от можуть звертати суди. Як ми бачимо, ну, скажімо, умови для допуску до виконання рішення у Франції, вони є більш жорсткими. Тобто, якщо поляки просто оцінюють належність повідомлення сторони, наявність компетенції українського суду, вступ його в законну силу, чи порушено умови цього існуючого двостороннього договору, то французький суд, по суті, буде перевіряти відповідне рішення на його відповідність самому праву Франції. Да? Тобто нас не цікавить те, що у вас компетентний суд винести рішення, але оскільки ви його переносите на французьку територію, то ми його будемо перевіряти на відповідність французькому законодавству в цілому. І не виключено, і тому звертаю вашу увагу на надзвичайну важливість правильного збору доказів, про що ви чули інформацію на попередніх чотирьох подіях, оскільки не виключено, що якщо ви будете доїдете до стадії виконання рішення, які саме докази ви використали в судовій справі, стане ключовим в момент виконання, тобто на самому кінці, коли ось-ось вже бажаний результат, і буде дуже образливо, ну, дуже погано буде, коли ви в самому кінці дізнаєтесь, що ви щось в самому початку на етапі експертизи чи обстеження щось зробили похапцем і втратили ось-ось вже результат в самому кінці. Дякую всім. Трошки довше виявилася тема, ніж думав. Ну, якщо в кого є питання, буду радий відповісти ще. Так, Віталій, дуже питання від Сергія. Да, зараз я, у нас чат, щоб я його почитати міг. Також Сергій, ви можете підключитись з мікрофоном. Якщо можна, щоб я довго не шукав сам текст його. Так, як чуєте мене? Добре. Доброго дня. Так,
Так, я Сергій, дуже дякую за приємну зустріч і дійсно полезну інформацію. Я там поставив питання, ви казали, що для збирання доказів потрібно у тому числі звернення до відповідної служби ДСНС в регіоні. Так. От, ну я звертаюсь як громадянин, який мешкав деякий час, повний час у місті Сєвєродонецьк, де наразі продовжуються бойові дії. І коли було звернення моїх сусідів, що горить моя будівля, ДСНС не змогла приїхати, бо у той момент по всьому городу, багатоповерхових будинках там йшли певні дії, і теж служба ДСНС там дуже працювала. І відповідно ніякого фіксації вони не призвели. Ну майже може бути тільки лише телефонний дзвінок у них зафіксований. Як от з таким доказом бути? Дивіться, я думаю, що за аналогією вже судовим розглядом щодо подій 2014 року можна сказати, що можу сказати таке, що в 2014 році, наприклад, щодо аналогічних подій там, де велися бойові дії на Донбасі, центр, як він називався, ООС, да, об'єднане командування, надавали довідки, якими підтверджували наявність активних бойових дій в тому чи іншому місці. Тому я думаю, що от ви кажете, ви не можете зробити, наприклад, документ першого рівня про те, що саме відбулося в вашому об'єкті. Да? Чому? Тому що йдуть в активні бойові дії. Значить, ви доводите не що конкретно на вашому об'єкті, а про те, що в цей день відбувалися активні бойові дії. Да? Тобто ви отримуєте, ви збираєте доказ не конкретно про ваш об'єкт, а про регіон, в якому в цей день відбувалися активні бойові дії. І бажано це від того ж ДСНС, да? В тому числі фіксація цього звернення телефонного. Да? І можливо, потім, пізніше, не зараз просто, а пізніше, від Збройних сил України підтвердження про те, що дійсно в цей день там відбувалися активні збройні сили, і там значна кількість об'єктів були зруйновані. Тобто, на вашу думку, що я довжен звернутися до якогось командування Збройних сил, що саме у цей час, у цей день велися активні бойові дії? Так. Да. Спробувати отримати от таку довідку. І, в принципі, в них ведеться досить непогана фіксація. Да? Кожен день ми бачимо зведення, що коли і де відбувалися активні бойові дії, тому я думаю, що щось подібне. Ну і знову ж самі ДСНС обласне, да? Вони можуть вам підтвердити інформацію, що дійсно в такому-то місці, в такий-то день велися активні бойові дії. Ми підтверджуємо, що ми отримували звернення від там, коли там в який час телефонне звернення було, да, і ми, тобто, от що вони вам сказали, да, щоб вони ще це документально підтвердили, що ми не змогли виїхати, оскільки там дійсно були активні бойові дії. Зрозуміло, що для суду це, якщо є не 100% підтвердженням, але запобічними обставинами підтвердження, що якщо активні бойові дії в цей день, в цей момент, в тому місці, де знаходиться майно позивача, відбувалися, то значить з великою долею вірогідності і руйнування виникло внаслідок цих бойових дій, правильно? Дякую. Да, нема за що. Так, ще я бачу, є ручка, так, Дмитро. Да. Добрий день, пане Віталію. Доброго дня. Там протягом цієї лекції чи політінформації, лікбезу, ви сказали, що необхідно донести інформацію до відповідача, що він там суд по справі буде відбуватися в такий-то час, в такий-то день, і це має певним чином фіксуватися. Виникає питання, напевно, у багатьох, хто ж має бути в даному випадку відповідачем по великій кількості справ приватних і юридичних. Держава Російської Федерації, я так підозрюю. Так, а конкретно, якщо можна адресу куди направляти, там, чи, не, це ж не, прав, не
прям в Кремль пану Путіну. І... А чому це не може? Тут питання стосовно поштового оператора буде, але чому не можна доставляти кореспонденцію? Аби ви могли отримати підтвердження, що відповідне поштове повідомлення туди було відправлене. Ну, нехай це буде уряд Російської Федерації. Я думаю, він згідно з Конституцією Російської Федерації, хто управляє країною? Уряд Російської Федерації. Да? Там, тобто тут і адреса, я думаю, може бути і адреса відповідного офісу адміністрації президента, і адреса розташування уряду Російської Федерації буде належним місцем, і будь-яке дипломатичне представництво цієї Російської Федерації. Тобто, ви не можете подати позов, повідомлення посольства Російської Федерації, тому що воно банально не працює, да? Але в принципі, виходячи специфіку, це може бути повідомлення направлене на адресу іншого дипломатичного представництва на території іншої країни. І я не думаю, що закон не вимагає про те, в якому місці вам вручать повістку. Головне, щоб вона, ця повістка була десь вручена, правильно? Тому як варіанти, ідеального сказати, як 100%, ми з вами перебуваємо зараз в площині Ніхожиної, да? Ну, я думаю, що залежно від того, де вам легше отримати доказ про це направлення, да? Де доступ до якого, скажімо, поштового оператора для вас є легшим, то ви вибираєте або направлення безпосередньо на Москву, або вибираєте недалеко розташоване посольство Російської Федерації, але ну, очевидно, це не на території України, в яке можна відповідне направлення робити. Два. Ну і по-третє, мабуть, як крайній варіант ЗМІ, але я думаю, що один з попередніх двох можна досягти, в принципі. Дякую. Так, є запитання від Ігоря в чаті. Так. Так, де у нас чат? Внизу біля трьох точечок така намальована. У мене якийсь формат такий, що я не бачу просто. А я тоді можу прочитати, це да, в принципі схоже. Тут трошки відкрилося, не стандартно. Це також про адресу, я зараз зацитую, що було саме написано. Наразі дипломатичні зв'язки між Україною та РФ розірвані, та посольство не працює, та відсутня адреса для направлення повідомлень про судову справу в Україні. Я вже на це питання відповів. Очевидно, що на адресу посольства Російської Федерації в Україні це є неможливим, але оскільки ми ведемо мову іде не про те, що якісь функції специфічні це посольство має отримане, але ключове, що це має бути якийсь за законом визначений представник Російської Федерації, який просто отримав поштове повідомлення. Да? Виходячи з цієї мети, то в принципі, наприклад, теж посольство Російської Федерації в Польщі може бути використане саме для підтвердження того, що ви надали можливість відповідним державі дізнатися про те, що існує відповідне судове провадження. І Росія, навіть за умови розірвання дипломатичних відносин, не обмежена в можливості там знайти, наприклад, українського адвоката для представництва своїх інтересів. Все? Питань більше немає? Дякую всім. Да, дякую всім. Ми не прощаємось. Якщо у вас будуть за темами нашого сьогоднішнього вебінару або попередніх вебінарів запитання, інформація, пропозиція, що завгодно, пишіть, будь ласка, пишіть на ці контакти, які надані в презентації, пишіть на канал на ProPM, пишіть на ProInfoBoot. Пишіть мені на мої контакти в реєстрі адвокатів України, які є. Будемо спробувати спільно знаходити корисні рішення для всіх нас і для держави. Слава Україні! Так, друзі, я акцентую увагу, що розсилка саме з презентацією сьогоднішнього вебінару та записом буде здійснена завтра. Також запис сьогоднішньої події буде на нашому YouTube-каналі вже сьогодні, ви можете переглянути. Ми
Дякуємо вам за запитання, за те, що приймаєте участь в наших вебінарах. Також дякуємо нашим спікерам за актуальні теми. Це всім гарного дня. Слава Україні! Дякуємо, до побачення. До побачення.